Всім привіт! Це файний огляд на Флагман Шоп. І сьогодні я вам розповім про вудлища Флагман Тактік. Це бюджетна серія вудлищ, які вам дозволять зробити перші кроки в легкому спінінгу. Рекомендую їх використовувати саме початківцям. По своєму застосуванню ці вудлища досить універсальні і підійдуть для роботи з всіми видами спінінгових приманок. Але в першу чергу вони добре підійдуть для ловлі на різні блешні, це коливалки та оберталки, та для ловлі на джиг. Бланки вудлищ оснащені легкими кільцями, які не перегружають верхівку, а при роботі розподіляють навантаження по всій довжині бланку. Також особливістю даної моделі є вклеєні віршинки на кожному спінінгу, що розширюють можливості даного вудлища на риболовлі. Завдяки вклеєним верхівкам, так називаємий solid tip, ці спінінги краще працюють по нижньому тестовому діапазону та допомагають вам візуально зафіксувати покльовку хижака. Незважаючи на м'які верхівки, спінінги мають досить жорстку середню частину та комливу частину бланку, завдяки чому спінінг має великий ресурс при боротьбі з справжнім трофеєм. Ручка спінінга у нас виконана із ЄВА, має рознесену конструкцію та оснащена досить надійним катушкотримачем. В руці спінінг сидить досить добре, зручно, нічого не заважає, тому ним можна рибалити хоч цілий день. В лінійці спінінгів Флагман Тактік у нас є дві моделі. Вони мають однаковий тест від 4 до 18 грамів, але різну довжину. Перший спінінг у нас має довжину 1,98 м, та довша модель у нас в довжині 2,13. Як бачите, це дві досить короткі моделі, тому по своєму застосуванню вони будуть досить універсальні, як для риболовлі з берега, так і для рибалки з човна. І для наших підписників у нас є приємний сюрприз. Ми розіграємо один з таких чудових спінінгів. Умови конкурсу досить прості. Потрібно підписатись на два канали – Флагман Риболовля і Туризм і Флагман Шоп, поставити лайк цьому відео та в коментарі написати, яку саме модель спінінга ви хочете виграти. Результати конкурсу будуть опубліковані в прямому ефірі в нашому телеграм-каналі, на який також потрібно підписатись. Дивіться всі посилання в описі під цим відео. Ось такі у нас чудові спінінги Флагман Тактік. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Флагман Шоп. Всім бувайте, до зустрічі на воді!